на територіях природно-заповідного фонду є своє положення на кожній території. Так? На положенні про національний природний парк на певних територіях, заповідних територіях є обмеження, а на деяких є взагалі заборона рубок головного користування. На сьогоднішній день ми стикнулися з таким фактом, що всупереч положенню, всупереч вимогам лісівники, лісокористувачі, яким держава надала в користування лісові масиви, незаконно проводять рубки головного користування. Так, на території, на заповідній території загальнозоологічного заказу та зубр в цьому році, у 2016 році, після того, як ви знаєте, що тут пішла пошесть, які там приймалися по суцільних санітарних рубках, навіть Гунчик заборонив проведення на об'єктах ПЗФ, об'єктах природно-заповідного фонду рубки, суцільні санітарні рубки. На сьогоднішній день, тільки в цьому році, за перше півріччя, на території загальнозоологічного заказника зубр відведено і рубається на сьогодні 29 ділянок суцільно на площі 36,2 гектара. Це суцільні рубки головного користування. А вони взагалі не мали бути там? А їх там взагалі вони заборонили. Крім того, виявлено 10 ділянок суцільних санітарних рубок. Тобто, суцільні санітарні – це та сама рубка головного користування, тільки що вона, причиною її вирубування є пошкоджені дерева, пошкоджені насадження, які прийшли до висновку спеціалісти, що ці дерева дійсно хворі, безнадійні і перспективи в них немає. Але всі 10 ділянок, дивно, да? Але всі площею 1,0 гектара, тобто по 1 гектару. Як може хворіти ліс в 10 випадках саме таким методом, що 1 гектар площі. Санітарні рубки проводяться на цих територіях по-особливому. Тобто там необхідно проведення обстеження спеціалізованим, тобто лісопатологи є, лікарі, лісові лікарі, так, давайте так. Але, крім того, ще на об'єктах природно-заповідного фонду повинні бути погодження екологічної інспекції. На день перевірки такого погодження не було. Друге питання. Головне користування взагалі заборонене, тому що положення заборонене. Значить, користувач про це попереджений, кожен користувач підписав охоронні зобов'язання. Ось такі охоронні зобов'язання на кожну площу є, так? Де вони пишуть? Що вони цим охоронним зобов'язанням передається під охорону та дотримання встановленого режиму території. І описується той режим території. Що заборонено? Ставиться печатка, підписується лісокористувач про те, що він несе відповідальність за цю територію, що він її там порушувати не буде. На сьогоднішній день ми ще не маємо підстав для того, щоб проводити належним чином перевірки. Тому що ми ще не оформили землю. За нами земля не закріплена. Ми ставимо питання постійно на всіх рівнях, де тільки можна. Передайте нам під охорону нашу територію, передбачену указом президента. Значить, ми по цих питаннях зверталися в районну держадміністрацію, зверталися в обласну держадміністрацію, зверталися в Міністерство екології, зверталися в лісову державну екологічну інспекцію для того, щоб вони ці органи заставили працювати. Накінець-то зрушило з місця це питання, і на сьогоднішній день в обласній адміністрації створюється комісія по передачі цих лісів і територій під охорону національного природного парку. Під видом санітарних рубок вирубили живий ліс. Нами було викликано поліцію, і Ківерцівська поліція відкрила кримінальне провадження якраз за фактом
несанкціонованого вирубування живих дерев під видом суцільних санітарних грубок. Одночасно перевірку здійснює екологічна інспекція. Нам стали відомі факти, що екологічна інспекція, можливо, замовчить от ті факти, викладені нами. Ми були змушені звернутися до прокуратури Волинської області, оскільки в нас прийшов новий керівник. Є постанова, прийнята прокуратурою, вступити в інтересах громади Ківерцівського району за ті несанкціоновані рубки і за те втручання в діяльність організації Ківерцівського національного природного парку.